Зелені за річкою, срібний зорепах, і вином борічковим сніг частує сад. Літньою долиною тули поспіша, вишнею й калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїй вчинні сльози, і з рідним словом, з рідними вісняли. Тормлюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до снегу, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа втішена. Нестримні ворота.
Щиро дякую. Це для вас оплески, діти. Це для вас. Ну і наступна пісня також для вас. На зустріч долі. А ви можете до нас приєднуватися. Моя мама. Але вона така ж весела, як сьогоднішній наш день і сьогоднішнє свято. Виключайте мороз, просто. Виключайте мороз. Зможемо благословення
І наступна пісня – це буде прем'єра. Прем'єра пісні «Перше почуття» для вас. Згадайте, кожен із вас, своє перше почуття. Я впевнена, що воно було в школі, правда? Так? Вода.